ось, наприклад, ми прив'язуємо, тут робимо таку дірочку, і потім потрібно закрити кожний квадратик, але щоб не було прямих ліній. Стрічка за стрічкою, квадрат за квадратом. В руках Галини народжується нова маскувальна сітка. Я плела сітку розміром 2 на 5 білу, я сплела за 5 годин. Її син, військовослужбовець, загинув у 2018 році на сході України. Він мене пішов добровольцем 2014 року. Він був патріотом, і я хочу продовжити його справу і хоч будь якось корисною. Хоч якоюсь маленькою частиночкою допомагати нашій армії. Після початку Великої війни Галина приєдналася до жіночого ветеранського руху «Ветеранка». Він об'єднав жінок, які прагнуть допомагати українському війську в тилу. Валентина працює над зимовою курткою, яка незабаром грітиме одного з наших захисників. Верхня тканина «Сатшел», вона має плащівку і ізнаночна сторона на флісі. З неї дуже гарна така водонепроникна, і якщо є поранення і куртка в крові, то вона хорошо вимивається, одмивається. Підкладка у нас із фліса. Фліс ми садимо на синтепон. За особливими лекалами волонтерки шиють і жіночу військову форму. До повномасштабного вторгнення Ганна працювала у фешн-індустрії, створювала ескізи для відомих дизайнерів. Тепер вдягає українських захисниць. Спілкувалася з дівчатами військовими, які їм зауваження до тієї форми, що в них є. Можу сказати, що це особливість. Вони просто побудовані на жіночу фігуру, тобто з рахуванням тілобудови жінки. Все. На спочатку року кравчині волонтерського руху «Ветеранка» пошили 350 комплектів для жінок-військових. Викройки майбутньої форми робить Олексій. Він небагатослівний, воліє більше працювати, ніж говорити. Це рука, це полочка. Якби тут цей карман, верхній карман, дуже великий стимул на військових шитках. За підрахунками організаторів волонтерського руху, вони обробили вже понад 5 тисяч заявок від військових. Загальна сума допомоги – 70 мільйонів гривень. Окрім одягу та маскувальних сіток, збирають продуктові набори для воїнів, купують медикаменти та речі першої необхідності. Ми виїжджали як на прифронтові зони, і от коли Каховка наша печальна була, то ми 5 виїздів у нас, мабуть, було в Каховку. Виїжджали також на деокуповані території, привозили людям продукти. Дуже багато притулків тварин, де ми теж збираємо допомогу і допомагаємо їм. Один із благодійних проєктів «Ветеранок» – продаж ось таких колосків із золотистого бісера. Всі отримані гроші йдуть на потреби української армії. Ця колекція їздила у Франції на показ мод, і там її, вона показувалась на жакеті, так було прикрашено. І виходить, зараз ми вирішили зробити різні грошки, і ми їх продаємо, і кошти з них йдуть на збір «Ветеранки». Герої нашого сюжету власним прикладом укотре доводять, наша майбутня перемога можлива лише за умов надійного тилу, який міцно тримають на своїх плечах волонтери. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».